наша друга лабораторна присвячена закріпленню праці з інструментами виділення. Отже, відкрити Microsoft Teams. Зайди до теки, де у нас є завдання. Відкрити теку GIMP, друга лабораторна. Завантажте цю теку на локальний комп'ютер, будь ласка. Після того, як ви завантажите другу лабораторну, вона буде заархівована у текі завантажень. Ви можете отримати ось такий архів. Його потрібно розархівувати. Він буде містити декілька зображень. Відкриємо перше зображення, яке має назву «Фон». Мета цієї роботи – у цей документ додати з кожного з наявних по одному елементу. Ну, наприклад, у нас є ось дві пташки. Для їх виділення можливо використовувати ось цю волшебну паличку. Виділити ось цей колір. Якщо він недостатньо чітко виділяється, збільшить значення порогу та спробуйте ще раз. Це більше, ніж потрібно. Ось таким чином, наприклад. Далі нам потрібно інвертувати виділення. Та за необхідності додайте ось ці елементи до виділення. Можливо, користатись тим самим інструментом. Натискайте на цьому документі Ctrl-C для копіювання. Переходимо до першої Ctrl-V для вставлення. Створюємо новий слой, натискаючи на відповідний мініатюру на відповідному меню. Далі скористаємось інструментом масштабування для масштабування цього об'єкту. Та встановлення його у потрібному напрямку. За потреби можливо використовувати інструменти оберту чи деякі інші для того, щоб налаштувати кути, під якими ці елементи будуть розташовані. Цей документ можливо закрити. Беремо наступний, відкриємо. Контур прокрутка для збільшення. Та спробуємо виділити цей елемент. Наприклад, можливо скористуватись інструментом ножиці. Наприклад, наступним чином.
Радіус розташовки, мабуть, треба зменшити. Наприклад, щось на кшталт цього. Копіюємо та вставляємо наступний документ. За потреби масштабуємо інструментами масштабу. Пробачте, тут обертання було активне. Додаємо до нового шару цей елемент, зайвий документ закриваємо. Наступний елемент – птах. Можливо, виділити фон. Та потім інвертувати зображення. Ctrl-C скопіювали, Ctrl-V вставили, змістили, додали до нового шару. За потреби, наприклад, віддзеркалили. Зайвий документ закрили. Є об'єкт ось такий. Пізанська башня. Збільшимо зображення. Потім допрацюємо після завершення. Беремо інструмент вільного вибору та додамо ці елементи вручну. Ctrl-C, Ctrl-V. Додамо до нового шару. Зменшимо розмір. Встановимо ось сюди. Здублюємо цей шар. Віддзеркалюємо
за вертикалью та потім за горизонталью. Відмасштабуємо цей шар. Встановимо ось тут. Ще раз відмасштабуємо. Непропорційно для створення відбиття в цьому озері. Та зменшимо прозорість цього шару. Десь приблизно до 50%. Ось таким чином. Зробимо відбиття. Зайвий документ закриємо. Додамо попугу. Скористаючись ножицями. Якщо зображення якісне, інструмент ножиці буде працювати коректно. На якісь елементи можливо відкоригувати вручну зайві частини. Ctrl-C, Ctrl-V, додаємо до нового шару, відмасштабуємо. Змістимо. Та використаємо, наприклад, гумку для того, щоб ось хвост трохи відредагувати, щоб здавалося, що він десь ось таким чином, ну мабуть, ось таким чином. Знаходиться ось у цьому місці. Закриємо зайвий документ, відкриємо авто. Беремо на ваш розсуд тип моделі. Зробимо виділення. За потреби в ручному режимі додамо деяких елементів. Ctrl-C, Ctrl-V. Додамо новий шар. Відмасштабуємо. Віддзеркалюємо. Встановимо на потрібне місце.
та додамо останнього елементу. Ось цього хворожка. Можливо, виділення за кольором було б швидше та точніше, та я використовую один інструмент. На всі випадки та в ручному варіанті додаю необхідні частини. Ctrl-C, Ctrl-V, новий шар, змістимо та відмасштабуємо. Та повернемо нашого водія на місце. Ось таким чином. Ось, наприклад, є ще декілька зображень, які ми не використовували. Ось це зображення, з нього можливо використовувати якийсь елемент вогню. Встановимо, збільшимо цей радіус розтушовки, здублюємо, вставимо до нового шару, відмасштабуємо. Та задамо прозорість деякої. Щось, наприклад, ось таке. Далі збережемо це зображення, експортувавши його як зображення в форматі JPEG, наприклад. Та завантажимо до тики Microsoft Teams з вашими роботами як лабораторна номер 2 експорт. Максимальну якість та таке інше. Дякую за увагу.